Аудіокниги українською від студії «Калідор». Тека авторів каналу. Данило Кравченко. Все для аншлюсу. Андрій Сергійович давно вже не був у Відні, тож цього дня намагався компенсувати марно втрачені роки. По-перше, він пішов до музею історії мистецтва, де провів майже 2 години, споглядаючи твори Кранаха старшого, Арчімбольда, Рубенса та багатьох інших майстрів. Потім він зголоднів, тож попрямував до Віденської опери, де сподівався випити келих пива Отта Крінгер та добре перекусити, споглядаючи на історичну будівлю, яка спричинила смерть обох архітекторів. Андрій Сергійович був такий щасливий та замислений, що несподівано навіть для себе самого опинився не на широкій вулиці, а у якомусь вузькому провулку. Він зупинився, намагаючись зрозуміти, що сталося, аж тоді побачив яскраво-червоні двері, а над ними висіла чорним по білому вивіска «Все для аншлюсу». Наступної миті він був уже всередині і оглядався. Боже милостивий, скільки тут було скарбів! Він бачив чайні ложки зі свастикою та звичайні золоті ложки із Грузії, порцеляновий посуд Вермахту, цілий кошик радянських та нацистських орденів та медалей. Книжкова шафа була забита виданнями на кшталт «Месники із Таманської дивізії», «Печенійська війна нескінченності», а також «Іван Руйнівник, вбитий долар». Тут був здоровенний глобус, якісь крісла, а поруч прапори та закривавлений одяг. Магніти, голки, іграшки, ляльки, червоні та білі гвоздики, ігровий автомат «Морський бій» і плакат з Гагаріним та навіть піонерська краватка, що висіла на стіні у важкій рамі під склом. «Це рай!» – захоплено промовив Андрій Сергійович та чомусь зробив крок назад. «Тільки для обраних!» Він не побачив, як звідкілясь із глибини магазину до нього підійшов непоказний чоловік, про якого не можна було сказати нічого, окрім того, що він існував і стояв поряд. «Ще у нас є дірява шлюпка!» – із гордістю сказав чоловік. «Дірява шлюпка?» – захоплено повторив Андрій Сергійович. «Так, відмінна дірява шлюпка та весла до неї!» – із гордістю промовив чоловік. «А там хто?» – запитав Андрій Сергійович, вказуючи на вкриту синьою хустинкою клітку для папуги. «О, це спеціальний гість», – відповів власник крамниці і театральним жестом відкинув хустку вбік. У клітці була людська голова. Вона із підозрою дивилася на Андрія Сергійовича. «А він? Вона? Воно?» – прийшов йому на допомогу антиквар. Воно розумне?» «Не дуже. Єдина цінність, що живе. Іншої користі із нього немає». «А що воно робить?» «Цілує хлопчиків у животики», – зловісно відповів власник крамнички і почав повільно відходити спиною назад, аж поки не зник у книжковій шафі. Андрій Сергійович відчув жах. Він подивився на голову. Голова дивилася на нього із підозрою, але окрім того, на обличчі з'явилося щось схоже на поблажливу посмішку. І тут хтось вдарив його по ребрах, і він нарешті прокинувся. «Работает Роскомнадзор! Неконтролюваний сон! Сомнення в сакральності власті!»
«Ребята, я ж свой, я русский!» Встиг, задихаючись, сказати він іще до того, як отримав наступний удар по ребрах. На голову йому накинули чорний мішок, завели руки за спину, надягли кайданки та витягли на двір в одному спідньому. Уже там кинули у автомобіль. Він намагався їм пояснити, що трапилася жахлива помилка, що він член партії, що він знаний банкір і у нього є зв'язки. Йому більше нічого не відповіли. Машина вихопила світлом фар дівчинку і хлопчика біля сусіднього дому та поїхала собі далі. «Тебе понравились лютики, которые я принес?» – запитав хлопчик. «Да», – відповіла дівчинка із байдужістю та трошки помовчала. «Пошли лучше играть в аншлюз». Хлопчик щасливо посміхнувся. Вони пішли разом попід парканом, як двоє закоханих, або як двоє скалічених, або як двоє охоронців, що обходять концентраційний табір. Вони йшли легко та впевнено, адже не сумнівалися, що їх більше. Данило Кравченко. Все для аншлюсу. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях. Це вельми сприяє просуванню відео у YouTube. Підпишіться на канал, подобайте, розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості, підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Monobank, Buy Me a Coffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!